на Суспільному «Тема дня». У студії для вас працюю я, Алла Самойленко. На мову жестів перекладає Ольга Рибак. Вітаю! Менш ніж за 80 років існування атомної енергетики сталося вже 3 важкі аварії на АЕС. Перша – у Трі Майл Айленді у 1979 році, 26 квітня 1986 року. Два теплові вибухи і подальше руйнування четвертого енергоблоку Чорнобильської атомної електростанції спричинило техногенну екологічну гуманітарну катастрофу. А у 2011 році сталася аварія на Фукусімі. Наскільки безпечне для жителів Хмельниччини сусідство з ХАЕС? Про це сьогодні у темі дня ми будемо говорити з Наталією Міроновою, доктором сільськогосподарських наук, завідувачкою кафедри екології Хмельницького національного університету, головою Хмельницької обласної організації Всеукраїнської екологічної ліги. Вітаю вас, пані Наталю. Віталій Литус, заступник головного інженера Хмельницької атомної електростанції з ядерної та радіаційної безпеки. Вітаю вас. Добрий день. І Геннадій Самосій, заступник головного інженера з нових блоків. Вітаю вас, панове. Отже, як зараз працює наша Хмельницька атомна станція? Будь ласка. Хто там? Ви, пане Віталій. Да, дозвольте, я почну. Добрий день, студії. На сьогоднішній день Хмельницька атомна електростанція працює в стабільному режимі. Сьогодні у нас працює другий блок. Він працює на номінальній потужності. Перший блок зараз знаходиться в капітальному плановому ремонті з виконанням робіт щодо продовження терміну експлуатації першого енергоблоку. Термін ремонту у нас закінчується в серпні місяці. До серпня місяці ми маємо виконати ще ряд важливих заходів, пов'язаних з продовженням терміну експлуатації. І в серпні місяці ми плануємо запустити перший блок після виконання дуже такого великого об'єму робіт з продовження терміну експлуатації. Ну, другий блок, як я вже сказав, зараз працює на потужності. Планова зупинка на ремонт жовтень чи осінню? Восени, осінню. Порушення на сьогоднішній день відсутні будь-які. Ми працюємо відповідно до регламентів. Скажіть, скільки вже працюють енергоблоки і який їх ресурс? Другий блок, як відомо, був запущений у 2004 році. На сьогоднішній день блок відпрацював, уже відпрацьована 13-та паливна кампанія. На першому блоці відпрацював він уже 30 років. Тому, згідно з проектною документацією, ми маємо виконати всі роботи щодо продовження терміну експлуатації. Пуск першого блоку був здійснено в 89-му році. 1989 році, вибачаюся. Пані Наталі, працює атомна станція. Екологи спостерігають за тим, чи не шкодить вона довкіллю, чи не шкодить її присутність здоров'ю людей, які живуть поряд? Не тільки екологи, спостерігають самі атомщики, тому що на території атомної електростанції знаходиться і в автоматичному режимі працює система моніторингу, яка охоплює кілька постів спостереження. І заходячи на сайт Хмельницької атомної електростанції, будь-хто з будь-якої точки може переглянути поточні цифри. Ми це як викладачі і ті, які займаються підготовкою студентів, і як науковці, так робимо це. І так само може зробити будь-який мешканець не тільки нашої Хмельницької області, а всієї України. Ну і навіть доступ до інтернету зараз не обмежений. Тому, коли нам говорять і про це свідчать, і от повідомлення працівників і те, що ми бачимо, це говорить про те, що атомна електростанція працює в нормальному режимі. От коли вона працює в нормальному режимі, тобто враховані всі ризики, всі очисні, газоочисне остаткування, водоочисне остаткування працюють, тоді, зрозуміло, не може бути надзвичайно негативного впливу
Ну і, як відомо всім, вплив викидів від атомних електростанцій набагато менше, ніж вплив викидів тих же самих теплових електростанцій, тому що використовується викопне паливо на останніх, і воно містить так само в російському стані і важкі метали, і радіонукліди. Але сьогодні, 26 квітня, напевно, це такий день, коли треба говорити про те, що атомна електростанція працює на сьогоднішній момент надійно, але в першу чергу про ті заходи безпеки, які унеможливлять виникнення і розвиток тих ситуацій, от, про які ви сьогодні говорили. Тому що епоха мирного атому, безпечного, вона завершилась в 1986 році. А які загрози, які небезпеки теоретично можуть виходити від от атомної енергетики? От менше всього зараз, відверто кажучи, хотілося би говорити, а що би могло би бути? Людство настільки самовпевнено, що до 2011 року у нас, ну, ми завжди чули, що не може бути, тому що враховується, постійно проводяться якісь заходи, прорахунки, і вони дійсно проводяться. Я сама неодноразово була на атомній електростанції нашій Хмельницькій. Але досвід Фукусіми, країни Японії, в якій надзвичайно висока технологічна культура, показує те, що, на жаль, на сьогодні на 100% прорахувати всі ризики просто неможливо. Я думаю, що колеги це підтвердять, тому що було прораховано окремо на один природний вплив, на другий. Наша планета до кінця ще не вивчена. І тому бути насторожі постійно, розглядати ті нові ризики, які можуть викликати. От глобальне потепління, чи вплине, чи не вплине. Водність, тому що вода використовується для охолодження реакторів, в тому числі і на нашій Хмельницькій атомній електростанції, на двох, ну, зараз один не працює реактор, на одному працюючому реактору. Планується добудова ще трьох реакторів. Це все обов'язково має бути враховано, прораховано. І ну, на той момент, коли проводяться розрахунки, не повинно бути такого, що от, да, ми, от, напевно, ось це у нас не до кінця прораховано. Або, тому що потім воно надалі ще щось виникне. Але в цілому, говорячи про атомну енергетику як таку, у нас на території України 6 атомних електростанцій. Напевно, кожна людина, от, маючи такий досвід, констатує, що це все-таки технологія величезного ризику. І деякі питання на сьогоднішній момент до кінця ще не прораховані. Наприклад, що робити з відходами? Їх зараз зберігають. Так, ну, про це але... да, поговоримо трошечки пізніше. А я хочу вас запитати, пане Віталію, ну, такий досить неприємний досвід Фукусіми. Якось ви реагували у нас в Україні, зокрема на Хмельницькій атомній станції, якісь висновки робили, щось там переглянули якісь свої? Безперечно. Безперечно, не тільки на нашій станції зроблені висновки, а зроблені висновки взагалі в атомній енергетиці, всього світу. Ну, я хотів би трошки вернутися ще раніше. Після Чорнобильської аварії відношення до атомної енергетики дуже суттєво змінилося. Змінилося в першу чергу відношення самого персоналу, який працює на станції. З того часу ввелись такі поняття, як термін, як культура безпеки. Це в першу чергу. Що це таке? Культура безпеки, от, ну, якщо процитувати дослівно, що це значить, це той набір правил і характеристик діяльності кожної людини, який встановлює, що проблеми безпеки, як найвищому пріоритету, приділяється увага, яка відповідає її значенню. Тому впровадили цей термін. Дуже були переглянуті всі підходи до проєктування атомної електростанції. Далі після Фукусіми теж були переглянуті, знову ж таки, переглянуті норми безпеки. На всіх атомних електростанціях України були переглянуті, зроблені так звані стрес-тести. Тобто був зроблений, у вас теж це було, да, так? Звичайно, був зроблений повторний розрахунок на сейсмічні впливи, на інші природні впливи. Ці розрахунки вже робилися, використовуючи нову методологію розрахунку.
Тому також, крім розрахунків, було впроваджено і зараз продовжується впроваджувати багато технічних заходів. Скажімо, такі от заходи, як забезпечення атомних електростанцій мобільними дизельними електростанціями, мобільними дизельними насосними станціями, які... Цього не було раніше. Раніше цього не було. От які ці речі, які забезпечують атомну електростанцію тими необхідними джерелами, без яких вона дійсно існувати не може. От одна із причин, чому так трапилось на Фукусімі, це тому, що були виведені з ладу всі джерела енергопостачання, а як відомо, електростанція без самої електроенергії вона існувати не може. Тому що у нас основний механізм – це електронасос, який працює від електроенергії. Тому зараз дуже зробили багато заходів щодо забезпечення життєдіяльності атомної електростанції у випадку, якщо вона опиняється в ситуації без зовнішнього електропостачання. Заступник генерального директора з будівництва Олег Рихлінський говорив про сонячну електростанцію, яку планують збудувати. Це буде коли? Дозвольте я. Да, будь ласка. Да, будь ласка, пан Геннадій. Дійсно, передбачено будівництво сонячної станції. Значить, сонячна станція у нас буде будуватися на території, яка вже відведена. Її площа буде займати 30 гектарів і потужність 11 мегаватт. Значить, на який випадок ми плануємо використовувати цю електроенергію? Як додаткове поле для живлення наших енергоблоків. В випадку, тобто це буде, також безпека? Також, так. Да. Якщо буде випадку, буде втрачено живлення нашої електростанції. І не буде можливості використати проєктні системи і запроєктні, що говорив пан Віталій. Тобто ці всі насосні станції, і це запроєктні аварії, для запроєктних аварій. Ми повинні уявляти, що на даний час наш проєкт першого та другого блоку зрахований на всі проєктні аварії. Є системи безпеки, які розраховані на ці риски. Що стосується цих фукусімських, це забезпечення запроєктних аварій. Це додаткові засоби. Тому я ще хотів би додати, на першому блоці зараз вводиться додаткова система скиду тиску із герметичного об'єму. Це те, що якраз цієї системи, якої не було на Фукусімі. Ну, це висновок, який зроблений, так, втілено вже. Дійсно. На даний час буде це втілено, і після того, як ми маємо нагоду, ще маємо бажання і маємо нагоду запустити наш блок номер один в подальшу експлуатацію, ця система буде вже втілена і буде працювати в штатному режимі. Для роботи атомної електростанції потрібна вода. Її достатньо? Ну, давайте я розповім про воду, тому так, що будемо розмовляти в ракурсі 3-го та 4-го блоку. Так. Ви всі знаєте, що наше водойма-охолоджувач розраховано на охолодження 4 енергоблоків. Два енергоблоки зараз діючі і два будуть збудовані. Значить, за час 30 років частина нашої водойми вже претерпіла біологічного забруднення. Ну, мається на увазі, обміліла. Тому на даний час при розрахунку 3-4 блоку виникло питання, достатньо чи нам води на 3-4 блок, які ми плануємо ввести в дію. Київський проєктний інститут нам зробив розрахунки, він разом із Львівським Оргрес, така організація, яка займається по всій Україні цими розрахунками, зробили розрахунок і сказали, що ні, недостатньо цієї кількості, тільки достатньо для 3,5 енергоблоків. Значить, тоді ми спитали, яким чином тоді ми будемо використовувати нашу водойму для 4, як ми плануємо згідно стратегії України щодо енергетичного розвитку. Було зроблено розрахунок, і нам запропонували збудувати водорозподільчу дамбу між нашим холодним та гарячим каналом, яка направлена в сторону міста Острога, і її довжина буде 1 км 300 м, яка дозволить нашу воду, та яка є в нашому об'ємі, пустити по великому колу і таким чином
Завдяки цьому заходу ми маємо можливість охолоджувати нашу воду, забезпечити охолодження. Пані Наталю, а що ви скажете як представник? Не вистачає води, і ми постійно про це говорили, що є ризик того, що води не вистачить, і спочатку це були такі дискусії, що нам просто говорили, ні, ви не праві, нам води вистачить, тому що атомно проєктувалось на 4 енергоблоки. Але світ змінюється, і за останні 15 років такі зміни в кліматі відбулись, що використовувати дані останніх 15, не використовувати, не враховувати, вірніше, тенденцію даних останніх 15 років, це нерозумно. І коли були слухання з приводу добудови 3-4 енергоблоку, особисто задавали питання, чи враховувалися якимось коефіцієнтом в розрахунках, то відповідь була така, що бралися дані середні за 50 років. Тому це у нас викликає, тому що така методика. Ну, якщо є виникла перед науково-дослідною установою така проблема, значить методику треба переробити, врахувати всі ці зміни, ці тенденції, затвердити і по ній вже рахувати. Ну, так роблять всі, і не тільки при розрахунку там добудови атомних реакторів, будь-яке будівництво промислового підприємства. На жаль, відповідь на це питання не змогла отримати, і зараз існує процедура оцінки впливу на навколишнє середовище, згідно з якою і проводились ці громадські слухання. І на сайті Міністерства екології мало би бути протокол громадських слухань, і відповіді, і ті зауваження громадськості, які були враховані або не були враховані. На жаль, на сайті міністерства, от буквально перед виїздом теж дивилась, немає такої інформації. До цієї пори немає. Дотепер. І я хочу сказати, що відповідні служби, напевно, певним чином і підставляють таким чином президента, тому що президент вже підписав указ про будівництво 3-4 енергоблоку. Але ж закон є закон, і якщо має бути проведена оцінка впливу на довкілля і завершена по процедурі, тобто держава, суб'єкт господарювання або проведення планованої діяльності показує суспільству, що ось, згідно таким позиціям закону, все було проведено. І тому це вже викликає сумніви. І немає, я рада, що якщо зараз пан Геннадій дасть відповідь на це питання. Ну, будь ласка, тільки коротко. Я коротко. По поводу на рахунок розрахунки води. Зрозуміло, методика є методикою. Але ми повинні усвідомлювати, що на даний час в техніко-економічному обґрунтуванні проведені попередні розрахунки. При на стадії проєктування будуть виконати прорахунки, будуть виконати з врахуванням цих, що пані Наталя каже, цих років. І тому, можливо, тієї води, яка зараз знаходиться в нашому ставку охолоджувачу, недостатньо буде. Тому буде прийнята друга технічна засоб, і ми будемо будувати градірні. Там набагато менше використання води. Тому це буде враховано, і всі наші будуть розрахунки, наші екологічні служби мають можливість перевірити, і ми будемо їх залучати до цього. Що стосовно приказу, наказу, указу президента, хочу трошечки поправити. На даний час на наказ цей не підписаний про будівництво, а це наказ, указ президента, який дає можливість тим або другим організаціям, або нашим, повніше сказати, нашим, значить, Кабінету міністрів приступити до порядку розгляду закону. Тобто на даний час, для того, щоб отримати нам цей закон, а закон затверджує Верховна Рада, нам ще треба зробити декілька кроків. А саме, отримати схвалення населення. Тобто певну процедуру. Так, певну процедуру. На даний час ми не говоримо про будівництво, як прийнятий закон, а такого не існує. Обговорення, про яке ви згадували, розпочалося з Хмельницького, воно пройшло в декількох містах України. І наша колега Світлана Поробок, вона поспілкувалася тоді з представниками ГЕС. Послухаємо, що вони розповіли. За словами заступника директора з питань будівництва від окремленого підрозділу ХС Олега Рахлінського, українці споживають більше електроенергії, ніж у 90-му році, а термін експлуатації діючих блоків на АЕС вичерпується. Не то, що розвиватися, хоча б заміщаючі потужності будувати. Другий блок, проектний термін експлуатації, закінчиться у 2035 році. Другий блок. Перший блок, вже проектний термін, закінчився.
Олег Рахлінський каже, конструкції третього енергоблоку придатні для добудови на майже 70%, четвертого – на 25-27%. Такі висновки зробили експерти компанії «Атомпроект Інженіринг». Всеукраїнська екологічна ліга проти добудови енергоблоків. Всеукраїнська екологічна ліга виступає проти добудови енергоблоків, і це пов'язано з тим, що у нас дійсно має бути не будівництво третього і четвертого енергоблоку, а добудова на старих конструкціях, які багато років були не законсервовані і які зазнали значних змін через вплив на навколишнього середовища. Спеціаліст «Атомпроект інженірингу» Роман Стовбун каже, конструкції в пристойному стані. Об'єкти обстежили у 2018-му фахівці їхньої та ще чотирьох компаній. Про те, що говорять представники громадських організацій, що все розвалиться, це занадто. Основні будівлі реакторного та турбінного відділень в доброму стані, а другорядні будуть перебудовуватись. За словами Олега Рахлінського, вартість об'єктів будівництва – 73 мільярди гривень або 2,5 мільярди доларів США, якщо використовуватимуть українське устаткування. Вартість цих двох блоків – 73 з невеликим мільярда гривень. Якщо будемо будувати в інших технологіях, наприклад, там по-корейськи чи китайські, наприклад, китайський блок, їхній той же тип ядерних реакторів, вода під тиском, ціна стартує одного блока від 4,5 мільярдів доларів. За словами Олега Рахлінського, добудовувати блоки будуть не за гроші платників податків. Для цього шукають відповідальних інвесторів з Європи. Коли не працює ХАЕС, мерзнуть 35 тисяч жителів Нетішина. І всі обігріваються від Хмельницької атомної станції. Якщо взимку зупиняється блок, для цього потрібно дуже багато мазута. Ми за 6 днів спалили на 11 мільйонів гривень мазута. Як блок, у нас два блоки стояли. Один блок стояв в папері, а другий блок, там сталася маленька ситуація. Питання до будівництва енергоблоків ХАЕС буде виноситися на розгляд Верховної Ради України. Буде виноситись на розгляд, поки що обговорення, потім буде проект, і тільки після цього буде будівництво, добудова, якщо сказати точніше. Дійсно, от наскільки відповідає дійсності те, що говорила пані Виговська, що зношені конструкції? Давайте будемо використовувати будівництво. Про добудову не йде ніякий, значить, так, тільки термін, коротко, да? Бо у нас вже час. Значить, дійсно, в свій час ми провели обстеження. Обстеження виконували організації, які мають ліцензію на це виконання цих робіт. Це Київський проєктний інститут і другі інститути. Ми маємо звіти, ми маємо розуміння того, що можна використати, що не треба використати, що треба знести, а чому треба зробити відновлювальні роботи. В свій час ми це вже виконали. На даний час конструкції стоять законсервовані, обладнання стоїть законсервовано і чекає свого часу рішення щодо подальшого його використання. Тому на даний час ми говоримо, що ми готові до будівництва і ми виконуємо те, що нам необхідно згідно наших чинних нормативних документів. Яка позиція екологічної? Всеукраїнська екологічна ліга, враховуючи ті питання, які вже піднімалися, тому що добудова такі вона, ну, якщо з нуля будується, то це будівництво з нуля. Якщо добудова, то все ж таки треба враховувати і закладати ті ризики, які пов'язані з тим, що буде зміна технології, тому що, ну, в даному випадку ми розглядаємо досить серйозну, ризиковану і небезпечну технологію, по-перше. По-друге, от навіть зараз в нашій бесіді, в принципі, наскільки я розумію, оцінка впливу на довкілля здійснюється вже на проєкт, коли відомо, яким чином, що буде використовуватись. І от досі ми чуємо, можливо, буде добудова градірні, можливо, буде такі. Ми ще прорахуємо. Тому на даному етапі суспільство у вигляді широкого кола громадських організацій не отримало відповіді, яка би гарантувала безпеку от цієї планованої діяльності. Виходячи з цього, ми проти добудови, поки не буде от перше, друге, третє, для того, щоб суспільство побачило, що да, на даному етапі враховане абсолютно все. Що це буде, якщо не добудується третій, четвертий блок? Дуже коротко. Ну, що буде, якщо не добудується? Будемо експлуатувати існуючий перший і другий блок. Звичайно, це якось вплине на нашу енергосистему. Я думаю, що це
не досить добре вплине, оскільки зараз, ви знаєте, атомна електростанція в загальному обсязі займає 50%. Тому якщо, враховуючи, що зараз теплові станції на межі зношення, і в них вже закінчується, і майже там закінчився термін експлуатації, то треба будувати. Але враховувати дійсно всі ці ризики і забезпечувати безпечну експлуатацію енергоблоків. Можна ще одну хвилину? Так, а я думаю, що треба шукати якісь інші джерела енергії, можливо, ті, які у нас от зараз під ногами, під руками, в повітрі. Так. Але ми шалені кошти витрачаємо на розвиток атомної енергетики. Добре, дякую вам за участь у програмі, вам дякую за увагу, шановні глядачі. Гарних вам вихідних. До побачення. До побачення.